Що я тут роблю? Я ж військова. І буквально через тиждень я вже була в Україні. Під час тренування солдатів я даю команди українською, навіть якщо для допомоги поруч є. Я у піхоті, тож я стрілець. Якою була ваша депутатська зарплатня? Приблизно 7 тисяч євро щомісяця. Скільки документів вам довелось зробити, аби приєднатись до лав Збройних сил України? Українці справді люблять штампи. Я родом із маленького містечка Болебюгт поблизу Гетеборга у Швеції. Вперше прибула до України торік у березні і, звичайно, через війну. Після 6 тижнів тут, на жаль, вимушена була повернутися додому з огляду на роботу. Відтоді чекала можливості знову потрапити в Україну. І цього разу я тут від початку жовтня. Яке було ваше перше враження про Україну та українців? Я була дуже здивована, наскільки комфортно та легко з українцями працювати, наскільки українці вічливі. Ще момент, який запам'ятався, як українці поводяться з тваринами. Це також багато каже про людей. Розкажіть, будь ласка, про свої захоплення, освіту, роботу ще у Швеції. Я займаюся у тренажерній залі, скільки себе пам'ятаю. Також люблю подорожувати. Утім, якщо чесно, моя робота завжди була для мене моїм головним хобі. Щодо освіти, то я отримала базу знань у технічно-інженерній галузі, конструювання мостів і так далі. А поясніть також, як ви стали депутатом шведського парламенту? Має назву Riksdag, так? Так, я брала участь у роботі своєї партії впродовж 15 років. Спочатку мене обирали у муніципалітети різних рівнів, а водночас я також працювала на партію на посаді, як кажуть у нас, Riksombudsman. Допомагала партії розв'язувати проблеми, навчати нових політиків, виконувала інші завдання. Ну а після того виборча комісія партії внесла мене у список до Riksdagу. Я працювала у Комітеті з питань національної оборони. Щотижня ми проводили зустрічі, де обговорювали питання майбутнього Збройних сил Швеції. Окрім того, я працювала на засіданнях із питань розгортання шведських сил в інших країнах. Також була в експертній раді, яка опікується питанням експорту зброї в інші країни. Якою була ваша депутатська зарплатня? Приблизно 7 тисяч євро щомісяця. Чому ж ви вирішили особисто захищати Україну від російської агресії? І чи сталося це завдяки якомусь переламному моменту у житті? Для мене все почалося ще у Riksdagu, на зустрічі буквально на другий день після початку повномасштабної війни. Ваш посол був у Швеції, і він розповідав нам, яка ситуація в Україні. І я так добре пам'ятаю момент, коли я опустила очі, подивилася на свій недешевий костюм і подумала, що я тут роблю, я ж військова. І буквально через тиждень я вже була в Україні. А ваша родина у Швеції? Вони мене підтримують, але, звичайно, хвилюються за мене, адже вони не знають, де я перебуваю чи що відбувається. Вони усе дізнаються з новин. А у вас був військовий досвід? Так, я добровільно пройшла військово-повітряну підготовку, коли мені було 15 років. У 19 років пройшла 11-місячну строкову службу. Потім я була у Національній гвардії кілька років, а залишила я шведські збройні сили, коли поїхала в Україну. Скільки документів вам довелось зробити, аби приєднатись до лав Збройних сил України? Я чув від вас про щонайменше 56, так? Дуже багато штампів, я їх навіть рахувала. Українці справді люблять штампи. Кожен лікар, якого ти бачиш, та й усі, хто брав мої документи, усі мали свої штампи. А як ви потрапили у свою нинішню військову бригаду, 47-му? У цій бригаді служить ще один швед. Коли я приїхала сюди вперше, торік у березні, у нас були думки щодо створення шведського підрозділу ЗСУ. Але ця ідея не була реалізована і усіх розділили по різних місцях. Проте ми підтримували зв'язок і, повернувшись в Україну, я дізналася, що у бригаді є вакантне місце. Я приїхала до них, пройшла випробувальний період, і за кілька місяців вони сказали, що задоволені моєю роботою та хочуть залишити мене тренером навчального підрозділу. І мені дуже подобається працювати з ними. Це чудова бригада.
Я у піхоті, тож я стрілець. Цим я займалася і у шведській армії. Зазвичай наше завдання у тому, щоб стати таким собі щитом перед ворогом, захистити географічну зону чи важливий об'єкт. Яку різницю ви відчуваєте між українськими військовими і шведськими, оскільки досвід навчання маєте і тих, і інших? Солдати, яких мені доводилося тренувати у Швеції, зазвичай вже пройшли строкову службу, тож вони більш обізнані, ніж люди, яких я треную зараз. А це люди без попереднього воєнного досвіду, тож з ними ми починаємо з нуля. Проте вони вчаться надзвичайно швидко і вони хочуть навчитися. Чи ви знаєте хоча б кілька слів українською, адже на передовій вам вони знадобляться? Так, в Duolingo я вже пройшла 260 днів курсу. Проте мою українську треба ще вдосконалювати. Під час тренування солдатів я даю команди українською, навіть якщо для допомоги поруч є перекладач. А інші українські слова знаєте? Дякую, будь ласка. Та багато ще. Яку роботу ви готові виконувати на фронті загалом і чи є у вас звання? Вирішувати, чим я буду займатися, будуть у моїй бригаді. Це я сама не обираю. Коли усі питання з документами будуть закриті, я стану сержантом. Точно не знаю, коли нас відправлять на передову, але це точно буде незабаром. Чи хотіли б ви щось сказати народу України чи громадянам Швеції? Народи України, продовжуй відстоювати свободу та мир. Україна – чудова країна і гідна того, щоб за неї битися. Саме тому я тут. А громадянам Швеції хочу сказати, продовжуйте підтримувати українців і зброєю, і економічно. Це необхідно, щоб вони і надалі боролися.